А у нас є ще такий радянський, закорінілий такий стереотип, що ПТУшник, такі називали їх тоді, я виріс ті часи, це якийсь, ну, такий, ну, не знаю, людина другого сорту, що престижно йти в університет, а коледж ми, значить, розглядаємо вже коли, ну, немає варіантів йти до інституту або до університету. Слухайте, це абсолютно неправильна історія, і ми зрозуміли це, об'їхавши 22 університети, ми зрозуміли, що наступний сезон ми хочемо зробити про коледжі і про профтехосвіту. Тому що ви абсолютно праві. Дивіться, давайте розберемось за тими спеціальностями, які зараз затребувані на ринку. Що нам показала повномасштабна війна? Економістам роботи дуже мало. Ну, ви бачите, з бізнесом насправді величезні проблеми. Юристам, ну, та кількість, яка їх є на ринку, точно зараз їх вистачає. Більшої кількості не треба. І так далі. Багато спеціальностей, які в нас є на вищій освіті, їх вистачає. Але хто працює 100%? Автослюсарі працюють під час війни? Абсолютно. Автівки ламаються. Люди продовжують їсти? Тобто сектор кулінарії працює? Абсолютно працює, і навіть нові заклади відкриваються. Кухарі і так далі. Будівельники. Слухайте, ніхто не зупинив навіть просто ремонти в квартирах. Будівельників зараз не знайдеш. Зварювальники, слюсарі і так далі. Ці всі спеціальності, всі, хто працює власними руками, мають роботу. Навіть просто сектор побуту. Ти зараз, ну, сантехніка в Києві важко знайти якісного, і він, і його прихід коштує, як сходити до психолога. Ну, як мінімум. Ну, серйозно, десь в Києві це може коштувати там 1000 гривень. Якщо до тебе прийшов сантехнік, полагодить тобі труби. І це нормально.